Ворог біля воріт. Після розстрілів американські правоохоронці шукають винних у зростанні внутрішнього тероризму. Який радикальний шлях боротьби з такими злочинами пропонує Байден? Відповіді знає Дмитро Анопченко. Відсьогодні центр щодо розслідування масових розстрілів переміщується сюди, до штаб-квартири ФБР у Вашингтоні. Директор бюро Крістофер Рей дав команду всім своїм регіональним підрозділам відкласти інші справи і зосередитися на нових перевірках. Зробити все можливе, аби запобігти новим злочинам, таким, як Америка вже бачила цими вихідними в Ель-Пасо і Дейтоні. Це завдання будуть виконувати регіональні підрозділи відомства, а координуватиме їхню діяльність група найкращих співробітників бюро тут, у Вашингтоні. Поговоривши з ними, журналісти Wall Street Journal сьогодні пишуть. В останні роки американські силовики переймалися передусім протидією загрозі ісламського екстремізму і прогледіли, що білі терористи-одинаки – не менша загроза для Америки. Газета з'ясувала, ФБР зараз розслідує 850 справ про так званий внутрішній тероризм. І фігуранти цих справ, ви здивуєтеся, зовсім не приїжджі, зовсім не емігранти. Здебільшого це білі американці, люди, які розчарувалися, люди, які озлоблені, люди, які мають російські погляди і беруться за зброю. І скоюють ті страшні, але зовні невмотивовані злочини. Ситуація зайшла надто далеко. Із нею щось потрібно робити, і терміново. І з цим погоджуються всі, та вже через рік вибори. А значить, нинішня адміністрація до жорстких заходів не вдаватиметься. Розуміючи це, збройову карту вирішив розіграти головний суперник президента Джо Байден. Причому його пропозиція максимально радикальна – цілковите табу на володіння американцями бойовою вогнепальною зброєю. Заборонити її Байден хоче після виборів 2020-го, якщо, звісно, на них переможе. Бойову зброю слід оголосити поза законом і крапка. У другій поправці не йдеться про те, що не можна обмежувати види зброї, якою громадяни можуть володіти. Не можна ж купувати базуку або мати вогнемети. І люди, які як аргумент говорять, а як же свобода, як же права, нам потрібен захист від дій уряду, то їм щось інше потрібно для цього, а не зброя. В одній з найпопулярніших програм CNN – шоу Андерсона Купера, яке дивляться мільйони, Байден озвучив і подробиці свого плану. Зброю, яку він хоче оголосити нелегальною, в американців не конфіскують, а викуплять. Я запущу національну програму викуповування і буду рухатися в цьому напрямку, щоб прибрати зброю з вулиць. Радикальний план Байдена у Сполучених Штатах сприйняли хто захоплено, а хто із жахом. Ставлення до вільного продажу зброї розділяє американців більше і сильніше, ніж політика чи підтримка демократів і республіканців. Пропозиція Байдена може ще більше роз'єднати Америку. Хоча, без сумнівів, зробить його фаворитом перегонів, але і навколо Трампа тепер згуртуються ті, хто раніше б ніколи за нього не голосував. Уже завтра чинний президент летить в Ель-Пасо, місто, де через стрілянину загинули 22 людини. Саме там, після гучної заяви Байдена, і Дональду Трампу доведеться озвучити свій альтернативний план. Адже після всього, що сталося цими вихідними, саме збройне питання стає одним з головних аргументів у боротьбі за крісло в Білому домі. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».